Найбільш резонансний обстріл – це житловий комплекс «Тірас», який відбувся 23 квітня 2022 року, і там, де загинуло 8 осіб. По цьому комплексу ми вже завершили проведення вибухотехнічних експертиз, і, в принципі, нами встановлені необхідними всіми засобами особи з числа командирів військових підрозділів Збройних сил РФ, які віддавали накази про вчинення цього злочину. В той же час на сьогодні тривають ще експертизи по інших таких резонансних злочинах, які були пов'язані з обстрілами Євротермінала, селища Маяки, з великими обстрілами в Затоці, в Сергіївці і так далі. Чому, власне, на сьогодні, коли ми вже встановили осіб, які причетні до цих злочинів, ми поки що не повідомляємо по підозру. Ми ставимо перед собою насамперед результат про те, щоб ці злочинці кінець кінців понесли відповідальність. І це можливо за рахунок того, чим зараз займається безпосередньо дуже щільно генеральний прокурор, все керівництво держави, це застосування механізмів Міжнародного кримінального суду, Міжнародного трибуналу, за якими можуть бути як вищі посадові особи притягнуті до відповідальності, я маю на увазі посадові особи Російської Федерації, так і ті їх підлеглі, які виконують злочинні накази. Тому в цих провадженнях ми прийняли рішення про їх об'єднання в одне провадження. Це 9 на сьогоднішній день фактів обстрілу, починаючи від Тірасу і поки що закінчуючи фактом обстрілу в Сергіївці. В всіх цих провадженнях, ще в інших епізодах, крім Тірасу, ще тривають вибухотехнічні експертизи, вони дуже трудомісткі, це по-перше. По-друге, нас лімітує можливості з цього приводу залучення експертів. Вони зараз по всій Україні дуже завантажені, ви розумієте, що в інших регіонах цієї роботи ще більше. Але ці експертизи вже майже на виході, я постійно підтримую зв'язок з керівництвом експертної установи для того, щоб ми їх якомога більше закінчили, якомога скоріше. Після цього в цих провадженнях, вони вже призначені і тривають, буде завершено проведення військових експертиз, які нададуть нам повністю дані про те, яким чином приймаються рішення, віддаються накази, весь механізм застосування озброєння з боку тих військових підрозділів РФ, які здійснювали обстріли нашої території. І з результатами всієї цієї роботи ми зможемо отримати результат не тільки якісний, не тільки кількісний, а насамперед якісний, який ми зможемо в повному обсязі використати в міжнародних судових установах для того, щоб довести винуватість цих злочинців, з урахуванням того, що стандарти доказування в цих установах є дуже високими.